І на продовженні інформаційного блоку далі будемо спілкуватися із гостем студії. Сьогодні це гостя Алла Шлапак, лідер політичної партії «Соціальна справедливість». Доброго вечора, наші гості. Вітаю. Досить нова партія у вас. Давайте знайомитися з вашою ідеологією. Хто ви, що ви розповідаєте? Мені дуже приємно сьогодні знаходитись на Дніпропетровщині, тому що соціальна справедливість як політична партія, вона навіть не можна сказати, що вона нова, але політична партія, яка має не однорічну історію і має еволюційний процес розвитку. І Дніпропетровщина якраз той з регіонів, де працює обласна організація соціальної справедливості, де є голова обласної організації Сергій Гришко, який є вашим містянином і все своє життя присвятив Дніпропетровщині. Це є одним з таких факторів, коли при формуванні обласних організацій. Що таке соціальна справедливість і як вона виникла? Тому що насправді виникла не одразу політична партія, а з 2007 року, коли я вже була депутатом Київської міської ради, ті принципи роботи і ті проекти, які були започатковані, вони знайшли підтримку у городян, і вони мені запропонували тоді відійти від політичної партійної такої роботи і сказали, давайте об'єднаємо, створимо такий громадянський рух. З чим він був пов'язаний? Це в першу чергу були елементи побудови взаємозв'язку і інформування з громадою депутата, мене як депутата. Ми відпрацювали з ними процес, який передбачений, до речі, був законом, але до 2006 року, по великому рахунку, ним ніхто не користувався. Це так звані доручення виборців під час виборчої кампанії. І спочатку виборчу кампанію люди не вірили, а потім, коли я після виборів, після перемоги повернулася до людей і показала ці всі доручення виборців, і ми створили план дій, і цей план дій почав покроково виконуватися, з кожним роком, з кожною виборчою кампанією, тобто набиралися оберти цього процесу і довіра до цього процесу. Саме завдяки підтримці оцього громадянського руху люди самі знайшли цю назву, це назва не технологічна, не піарщиків, це назва, яка народилася серед людей, соціальна справедливість. Вони мені сказали, але все не, її ніколи, її завжди не вистачає. Навіть в країнах, де добробут з високим, ну, високий рівень добробуту, а в нас в країні її просто немає. Я кажу, ну ми ж її маємо побудувати? Люди сказали, маємо. Маленькими перемогами, маленькими кроками, хоча б принаймні з маленької території, ми маємо її будувати. І ми її будуємо вже більше 10 років. І проекти, які були народжені в рамках цього руху, це були гарячі лінії мерії, тоді 051, потім вже всі міста приїжджали, переймали цей досвід створення кол-центрів міських, інформування. Це була перша практика проведення громадських слухань публічних щодо питань управління містами, вулицями, мікрорайонами. Це був успішний проект, який сьогодні, я вважаю, має бути такий більш державного характеру, це картка киянина, тобто, по суті, перші кроки, які були відпрацьовані і які сьогодні створили базу для переходу до монетизації пільг, про яку багато говорять, але я є тією людиною, яка чітко знає, як покроково це реалізувати. Це були програми профілактики і не лише профілактики, а боротьби з сирітством і з дітьми вулиці. Дніпро теж велике місто, і теж у вас була ця проблема. І, до речі, перший мій візит в Дніпро був, це була моя зустріч в 2011-му, якщо я не помиляюся, чи в 10-му ще році. Я приїхала до Дніпра познайомитися з Денисом Мініним, якого ви тут всі поважаєте. Чому? Тому що ось той принцип роботи з молоддю, який він почав запроваджувати тут, він був дуже цікавим, і він зі мною поділився цим досвідом, і це стало доповненням до тих програм, які існували під моєю гідою в Києві і до цього. І ми, до речі, якраз через цю синергію, да, ми відкрили тоді перший воркаут-майданчик в Києві на Гідропарку спільно, і цей рух розпочав працює. І ці майданчики вже відкриваються в більшій кількості, майже практично в кожному мікрорайоні точно. Тому дніпровський досвід став дуже корисним для Києва, тому і київський досвід, те, що стосується вже управлінських процесів і участі громади, сьогодні він знаходить своє підтвердження в багатьох містах, тому що, наприклад, Одеся
Одеська наша організація, всі соціальні програми, які були реалізовані в Києві, якими я поділилася зі своїми однопартійцями, вони сьогодні впроваджуються в різних містах України на рівні місцевих рад. Але ми не обмежуємося досвідом роботи саме в органах місцевого самоврядування. Ми працюємо і в законодавчому полі, але поки що як експертне середовище, як люди, які мають досвід роботи, мають знання, мають контакти, в тому числі з європейськими партнерами, для того, щоб створювати сьогодні правильні правила гри і для того, щоб створити тут, в Україні, умови життя, де людина не буде тікати з країни, а яка буде не просто залишатися, а навіть ті, хто поїхали з України, будуть прагнути повернутися назад додому. Це наше надзвичайне надзавдання. Ну, це логічний шлях, як ви вважаєте? Зараз є попит на нові обличчя, дуже великий попит, на мій погляд. Це логічний шлях, той, про який розповідаєте ви зараз, з'явитися як нові обличчя в українській політиці? Ви знаєте, мені не подобається слово, вираз такий, нові обличчя, тому що Верховна Рада ось цього скликання, вона змінилась в обличчях на 60%. Але якість і ефект від роботи так званих нових облич, на жаль, не вразив ні людей, ні партнерів за кордоном. А які тоді і, вам сьогодні подобається? Основні критерії, за якими, по-перше, політична партія – це не проект, який треба запускати перед виборчою кампанією для того, щоб вкласти величезні, я не знаю, ну просто мільйони доларів, да, для того, щоб розкручувати якісь проекти перед виборами, прийти до влади і потім просто стати співучасником розвалу України. У нас такої мети немає, не було і не буде. І саме тому, незважаючи, що я голова партії з 2012 року, ми жодного разу не брали участь у виборчих кампаніях як партія. Чому? Тому що ми зосередились навколо партійного будівництва. Ми зосередились навколо відкриття партійних представництв по Україні. І сьогодні наше завдання, з 2014 року ми є тією партією, яка повністю прагне забезпечити прозорість фінансового забезпечення партії, організаційного. Це мова йде про співпрацю з антикорупційними органами. Ми регулярно здаємо звіти. І, до речі, якраз з ними напрацювали ті зміни до законодавства, які дозволять тим партіям, які дійсно є прозорими, які є ефективними, які працюють не лише під час виборів і є технічними для отримання там квот в комісіях чи ще чи відтягування голосів, а ті партії, які займаються будівництвом України, тому що ми знаємо, всі розвинені країни, там немає такої кількості партій, як у нас, це раз. По-друге, там немає партій, які б утримували так звану монополію, да? Тобто в результаті політичної боротьби, ідеологічної боротьби змінюється навіть там, де двопартійна система. Зрозуміло, що для України демократичний вигляд двопартійної системи – це далеке майбутнє. Але для того, щоб дійти до цієї двопартійної системи, нам треба пройти еволюційний шлях розвитку політичних партій в Україні і виховати виборця, якого сьогодні багато звинувачують в тому, що безвідповідально проголосували, що ви не бачили, за кого ви голосували, люблять говорити з екранів телевізорів. Навпаки, бачать тільки на мордах, бачать, кого бачать, за кого голосують. Розвиток партії – це не бордова кампанія, і це не кількість реклами чи кількість, скажімо так, ефірів в центральних каналах і так далі. Це в першу чергу зустріч з людьми, це робота з людьми, це готовність зустрічатися з людьми, і саме головне – чути людей і отримувати зворотній зв'язок. Тому саме зараз, перед 2019 роком, партією прийнято соціально справедливість рішення про всеукраїнський тур мене як лідера з метою проведення інформаційно-консультаційних зустрічей. Інформаційно – це просто повідомити, що ми є, хто ми є, основні напрямки нашої роботи, а консультаційні – це вже обговорити наше бачення на вирішення тих чи інших питань, які турбують українців. Може, ми щось не побачили? Ми не ті люди, які вірять соціологіям, ми ті люди, які вірять людям. І коли на зустрічі, наприклад, піднімаються люди, наприклад, матері загиблих під час антитерористичної операції, кажуть, нас жодна партія, жодного пункту в жодній програмі немає. Ви готові включити пункт, а ми вам допоможемо нашу проблематику систематизувати, і ми готові обговорити, як ми бачимо захист наших прав, прав дітей,
в законодавстві. Звичайно, ми готові. І це багато інших питань створюється по цьому ж алгоритму. Тому що цей алгоритм взаємодії довів свою ефективність за останні 12 років. Угу. Ось дивіться, ви зараз їздите регіонами, ви не можете не побачити, що дуже ми різні. Київ і Дніпро дуже різні, ідеологічно, економічно, взагалі тут по-іншому думають. Я не кажу про інші регіони, кажу про наш. Ви побачили цю різницю? Я думаю, що Дніпропетровщина – це шоста область в рамках туру. З одного боку, ми ніби всі різні, а з іншого боку, от якщо говорити про наші мрії і проблематику, вони спільні для всіх регіонів. Відношення різне. Я перед Дніпропетровщиною була на Хмельниччині. Це такі діаметрально різні регіони. Мені подобається те, що в усіх регіонах є спільно – це готовність долучитися і готовність бути активними співучасниками тих змін, про які самі люди говорять. Недовіра. Дуже висока ступінь недовіри до всього існуючого політичного бумонду, велетнів політичних, партійних, які претендують на партійність, але про це можна окремо говорити. І ця недовіра пов'язана з тим, що люди просто кажуть, ми вже останній раз, нам вже казали, потерпіть рік-два і все, і повністю все зміниться. Ну, дійсно, змінилося, але, на жаль, не в інтересах людей. Не в ту сторону. Не в ту сторону змінилося. І це ще більше породило недовіру, ще більше поглибило прірву між регіонами. Тому що, наприклад, на Дніпропетровщині, Херсонщині, Миколаївщині – це ті регіони, які знаходяться на прикордонній, на межі з частиною, над якою ми втратили контроль. Тут зовсім інший рівень толерантності, насправді, вищий, ніж в регіонах, які далі від прикордонної зони. Тут набагато більше оце відчуття і бажання мирним шляхом врегульовувати, дипломатичним шляхом врегульовувати ці проблеми, тому що ви тут надивилися на жахи війни, не з телевізорів. Коли привозять поранених до Дніпра, то їх не привозять через телевізор, їх везуть через ці вулиці швидкі. І містяни, як ніхто, допомагають через волонтерство, через будь-яку допомогу, допомагали, допомагають і готові далі допомагати і не з'ясовувати, якою мовою хто спілкується або хто більше яких книжок читає. І це, тут справжня є любов до своєї країни і справжня є любов до бажання бути, жити в єдиній країні. І оці наше завдання, завдання соціальної справедливості – це в першу чергу, але й інших політичних партій – це знайти оті шляхи, якими з'єднати оцю розірвану Україну, яку рвали роками. Рвали замовною ознакою, рвуть за релігійною ознакою, рвуть за культурною ознакою. Це ті речі, які просто, за які має бути встановлена відповідальність і не лише політична відповідальність. І тому для соціальної справедливості, для політичної партії, яка буде брати участь у парламентських виборах, в законодавчій роботі надзвичайно важливе встановлення відповідальності. Починаючи за такі речі, от, наприклад, якщо говорити про, знову про зону конфлікту, 3 роки назад була відмінена трансляція на території, які знаходяться під контролем іншої держави. В цьому році приймають рішення відновити трансляцію. Запитання, а хто понесе відповідальність за те, що ви визнали, що рішення 3 роки назад було неправильним? Хто буде відповідальний? Або хто буде відповідальний за те, що ви відмінили пенсії, а тепер знову повертаєте пенсії? Хто відповість за це неправильне рішення? Ви самі визнали, воно неправильне. Має бути відповідальність. Сьогодні не включили опалення або не виключили світло. Сьогодні, крім відповідальності власне людей, які змушені виходити, викручуватися з цієї ситуації, відповідальності не несе ніхто. Тому що сьогодні тотально законодавство, там, де є людина і там, де є забезпечення прав людини, стоїть на боці олігархів. І я сьогодні приїхала з Кам'янецького, де димить це все, де жодного фільтру немає, який би забезпечував екологічне. Це питання безпеки, екологія. В законодавстві немає зобов'язання
встановити фільтри, в законодавстві немає системи контролю. А саме головне, в законодавстві немає механізму, де людина, яка не хоче дихати цим повітрям, може захиститися в судовому порядку від порушення своїх конституційних прав на безпечне життя. І в Дніпрі ж ситуація не набагато краща. І в Запоріжжі, тобто це регіон дуже могутній. Бюджетоутворюючий регіон, в якому зосереджена промисловість. Але сьогодні ми маємо усвідомлювати, що бізнес і люди так само розірвані прірвою. Да? І сьогодні не можна розвивати бізнес, порушуючи права людей. І не можна теж робити перегиб популістичний в сторону людей, заважаючи розвиватися бізнесу. Завдання для країни не робити менше заможних людей. Навпаки, завдання влади має полягати в тому, щоб якомога більше людей ставало багатими. Але ті, хто вкрали, ті, хто сьогодні, до речі, вранці опублікували 100 найбагатших українців, да, де в 12 разів їхні статки зросли більше, ніж ВВП країни. Цим не пишатися треба. Це треба передавати до правоохоронних органів і треба встановлювати відповідальність. І ці люди мають понести відповідальність. І ще раз наголошую, не лише політичну, а в першу чергу так. Юридичну. Тут погоджуюся, не дуже багато часу залишається. Я хочу спитати, ви працювали над гуманітарними проєктами. Влада також, центральна влада, маю на увазі, зараз приділяє увагу більше, я б сказала, гуманітарним сферам, там, не зовсім це успішно, да? Медична реформа, там освітяни якось там намагаються змінитися. А що важливіше сьогодні? Економіка чи гуманітарна сфера? Економіка, яка стоїть в Україні, не працює і не поповнює бюджет, і нема за що розвивати робити. І підвищувати соціальні стандарти. Я за першою освітою і за основним місцем роботи є педагогом, є гуманітарієм. Да? І коли я прийшла в депутати місцевої ради, я прийшла як гуманітарій. І прагнула реалізувати гуманітарні питання, гуманітарні проекти. Мені це вдалося. Це близько, але тоді так. була інша ситуація з бюджетом. Але в результаті цієї роботи я чітко зрозуміла, вивчила і сьогодні і змінила, до речі, навіть і науковий напрямок діяльності, захистила кандидатську дисертацію з міжнародної економіки, тому що надзвичайно важливим стало розуміння. І що без економіки соціальних гарантій розвивати неможливо. Нема за що. Це називається популізм. І насправді напрямок, в якому країна буде тільки втрачати, а не доповнювати і рости. І сьогодні говорити, що важливіше, на жаль, Україну за більше ніж 20 років завели у прірву, коли не можна вибирати між економікою і соціальними стандартами. Це має бути взаємопов'язаний процес. І говорячи про соціальні стандарти, необхідно обов'язково мати економічне обґрунтування і економічні прорахунки. Якщо говорити, наприклад, про реформу охорони здоров'я, ну, це черговий етап реформи, тому що, кажуть, 13 реформ там було в Україні, чи 14 реформ. Реформа, вона одна, вона весь час іде, різні її етапи, різні автори, заручники навіть одні ті самі люди. Але ніхто сьогодні не знає і не хоче рахувати, коли говорять, наприклад, про профілактику, що скільки треба сьогодні витратити на профілактику і скільки ми заощадимо в періоді грошей потім від важких захворювань. Навіть якщо говорити про Дніпропетровщину, про екологію. Сьогодні немає всередині країни розрахунків, що якщо встановити сучасні системи очистки повітря, очистки води, да, то в майбутньому, там через 2-3 роки, да, наприклад, Дніпропетровщина буде на 15% менше, наприклад, витрачати на боротьбу з онкологією і так далі. Тому економіка і соціальні стандарти – це дуже взаємопов'язані процеси. І сьогодні реформи відбуваються, знаєте, ну, якщо ми дуже гарний аналог такий, вчора, до речі, ваш земляк
як мені розказав, каже, коли є багато, ось сьогодні Кабмін нагадує наступну річ. Ми з вами жінки, жінки дуже люблять гарно одягатися, шити собі костюми, сукню і так далі. Ну, сукня це легше, шиємо костюм. Так от сьогодні хтось шиє, хтось хоче шити піджак, хтось хоче шити блузку, хтось хоче шити штани, ніхто не бачить, хто якого кольору, кожен шиє те, що хоче. Ну, і можна собі уявити, як це буде виглядати, коли зайде одна замовниця і одягне всю цю красу. Тому от в реформах сьогодні те саме відбувається. Міжвідомчої взаємодії абсолютно немає. Не можна реформувати охорону здоров'я, особливо профілактику, створювати, не взаємодіючи, наприклад, з Міністерством соціальної політики, з Міністерством освіти. Так. Не можна втілювати реформу освіти, не маючи взаємодії з Мінрегіонбудом, з Мінфіном, з Мінекономікою, тому що це потенціал трудовий, який створюється, який закладається, в який закладаються цінності. І кого ми готуємо у вищій школі, сьогодні знає тільки Міністерство освіти по великому рахунку. А всі, хто мають споживати готовий продукт, сьогодні не знають. Ця міжвідомча взаємодія – це сьогодні міжвідомчі війни. Міжвідомчі війни за повноваження, міжвідомчі війни за бюджети. Я переконана, і один з основних елементів в наших завданнях в парламенті – це є збільшення повноважень органам місцевого самоврядування в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я, в сфері соціального захисту. Тому що територіальна громада, як ніхто, знає, але треба і гроші їм віддати всі. Тому що неправильно, коли сільську школу закривають, тому що так вирішило Міністерство освіти. Неправильно, коли в міністерстві вирішують, якого підручника роздрукувати для того чи іншого регіону. Це можуть робити органи місцевого самоврядування, не адміністрація. Я кажу про органи місцевого самоврядування. І тоді ми можемо вимагати якість. Тоді державна влада може здійснювати контроль. А по суті сьогодні, централізувавши всі ці процеси, ми маємо важкі наслідки для місцевих громад, для кожної конкретної людини, яка позбавлена доступу до основних послуг, або ці послуги є малодоступними. Так. Алло, на сьогодні маємо завершувати. Я вас почула. Я вам бажаю, щоб вас почули і побачили глядачі у нашій області. Ми в області сьогодні. Приходьте ще. Дякую за участь. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що гостею студії сьогодні була Алла Шлапак. Вона є лідером політичної партії «Соціальна справедливість». Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.